Вітаю глядачів Добро ТІВІ. В ефірі програма «Нова медицина». Все про найсучасніші досягнення для здорового життя. Сьогодні з нашої програми ви дізнаєтесь, на які імплантати різко зріс попит останнім часом. Боротьба із хропінням. Жартома всерйоз. Останні розробки у галузі стерильності в операційних. За минулий рік у США різко зріс попит на певний вид імплантатів, причому поставити їх однаково прагнуть і жінки, і чоловіки. Тож ви розумієте, що мова йтиме точно не про збільшення грудей. А от яка саме пластика нині у тренді, дізнаєтесь наприкінці програми. Радикальний спосіб боротьби із хропінням розробили британські вчені. Вони пропонують підрізати пацієнту частину язика. А от японські ескулапи виявилися значно гуманнішими. Щоб запобігти хропінню, від якого потерпає близько 40% людей у світі, вони розробили спеціальну подушку ведмедика. Чи солодко спати в таких обіймах? Дивіться у сюжеті. Хукусуй-кун – так назвали цю плюшеву тваринку розробники. Механізм призначений для всіх, хто страждає від апної – хвороби, що спричиняє тимчасові розлади дихання у вісні та хропіння. Ведмедик пильно стежить за станом свого господаря і коли щось не так, дає йому ніжного ляпаса. Оксиметр, одягнений на палець, вимірює концентрацію кисню в крові. Крім того, мікрофон, вмонтований в систему, реагує на звук хропіння. Дані з цих двох пристроїв оцінює комп'ютер, який і активує рух лапи подушки ведмедя. Сила дотику залежить від фізіологічних показників організму. Якщо дихання припиняється на тривалий час, система взагалі будить пацієнта. Апноя виникає через зупинки дихання, які можуть тривати від кількох секунд до кількох хвилин, поки ви спите. Паузи можуть виникати від 5 до 30 разів на годину. Тож низька якість відпочинку викликає сонливість протягом дня. Пристрій має привчити пацієнта до правильного дихання, аби в подальшому той обходився без його допомоги. Це наша головна мета. Наразі японські вчені працюють над тим, аби робот був взагалі бездротовим. Для цього його випробують на реальних хропунах. Цей винахід не єдиний. Тільки в патентному бюро США зареєстровано понад 180 різних допоміжних засобів боротьби з хропінням. Серед найдивніших – прилади, що ускладнюють дихання, мініатюрні дзвоники, що вшиваються в піжаму та заважають спати на спині. Та вони радше викликають безсоння, аніж допомагають повноцінно відпочивати. Насправді вирішити проблему дуже просто. Питання сну останні 30 років вивчає наука сомнологія. І вже доведено, ідеальна тривалість сну – 8 годин. А час для відпочинку – з 10 вечора до 6 ранку. За цей час людина встигає пройти усі 4 фази сну, а організм повноцінно набирається сил до початку нового дня. Хронічний недосип дає серйозні наслідки, і хропіння – перший дзвіночок про те, що пора звернути увагу на своє здоров'я. Хропіння – це вібрація глотки, а апноя – це спадіння глотки. Тобто хропіння розцінюється як гіпопноя, яке зменшує отвір глотки і менше поступає кисню. А потім наступає апноя. На фоні апноя, коли людину душать, можна так сказати, 400-500 разів за ніч, продовж по 30-40 секунд паузи, виходить, людина не дихає вночі 4-5 годин за 8 годин сну. Звідси починаються комплекс проблем. Перше – артеріальна гіпертензія, порушення ритму, зайва вага, порушення вуглеводного обміну, цукровий діабет, імпотенція, психопатичні, психосоматичні захворювання, неврологія. Кінцеві точки – це інсульт, інфаркт і раптова смерть у вісні. Порушення сну є першопричиною низки хвороб. Та ба навіть не всі лікарі про це знають, не кажучи про пацієнтів. Перевтомлюватись ми вміємо, а от повноцінно відпочивати – ні. Які це може мати наслідки, не з чуток знає Анатолій. Я почувствовал, что у меня падает тонус, падает настроение, я становлюсь земляного цвета, я пухну не по дням, а по часам. Я уснул на улице Владимирской. Я думаю, сейчас вот спать хочется страшно. И вот доезжаю до столба, осталось 3 метра. И вот эти 3 метра сыграли роль. Я уснул. Разбил машину. Я себе говорю, сейчас всем говорю. Если, не дай бог, вы плохо спите, ребята,
не шутите, потому что будет мой вариант. Визнати проблему – то вже половина справи. Наступним кроком має бути діагностика. Ніяких аналізів, достатньо однієї ночі в лабораторії сну під наглядом спеціалістів. Вони контролюватимуть стан близько 10 показників – від кардіограми та пульсу до рівня кисню у крові. А на ранок пацієнт, переглянувши запис, може на власні очі переконатись – причин для хвилювання достатньо. Когда мне показали, я был в ужасе. У меня давление прыгнуло до небес. Вилікувати хропіння частіше прагне не так сам хропун, як його рідні. У хід іде все – від нетрадиційної медицини до саморобних пристроїв. Похож на бульдозер. Обіцяють полегшення і десятки медичних центрів та лікарів. У всіх власний рецепт одужання. Ніякі операції на ньобі, відрізання язичка, який залипає, закисає, не дає допомоги пацієнтам, не здійснює ліквідації проблеми, тому що спадається глотка. Всі втручання на сьогоднішній день на законодавчому рівні в Європі заборонені при лікуванні хропіння тільки після лабораторії сну, після обстеження в лабораторії сну. Якщо є апноя, нічого не оперуємо. Ще 30 років тому австралійські вчені здогадалися, як примусити хропунів дихати у вісні без зупинок. Прилад отримав назву CPAP і став золотим стандартом лікування зупинок дихання у вісні. Принцип його дії простий. Це невеличкий компресор, котрий подає постійний потік повітря під тиском у дихальні шляхи через трубку і маску. Маски бувають кількох видів, підбираються вони індивідуально. Причому думка про те, що маска заважає спати, хибна. Сон – безсвідомий стан. Людині, по-перше, маска не заважає. Тому що людина може заснути в шапці, в пальто, в туфлях, в поїзді, в метро. Спить, не заважає. Так само і CPAP. Це чисто морально-психологічний момент. Як мені це одіти? Мовчки одів і виспався. Тривалість CPAP-терапії встановлюється для кожного пацієнта індивідуально. Та зазвичай у важких випадках це не більше 2 років. Але вже після першої ночі із CPAP лікар лабораторії сну бачить значну різницю у показниках, а пацієнт відчуває покращення стану. Раньше 5:30 меня не разбудишь. Сейчас пол шестого 6, я уже с петухами встаю. Мало того, что я сегодня встаю как мужчина, чувство такое, что я жив, нормализовалось давление, и я начал худать. Анатолій – прекрасний приклад тому, що з вантажем захворювань і депресивним станом можна впоратись без особливих зусиль. Нині сповнений енергії та жаги життя чоловік будує нові бізнес-плани, а з лікарями ділиться переважно добрими новинами. Антибіотики та зайва вага взаємопов'язані. Такого висновку дійшли американські вчені. У результаті численних досліджень вони встановили, зловживання антибактеріальними препаратами може стати причиною ожиріння. Антибіотики скорочують кількість корисної мікрофлори у кишковому тракті. Якість перетравлювання їжі погіршується, зайве накопичується в організмі. Тим часом данські вчені встановили, діти, які приймали антибіотики протягом 6 місяців після народження, впродовж подальших 7 років були схильні до повноти. На початку 19 століття угорський лікар Інгаш Земельвайс став посміховиськом. Його навіть було звільнено з роботи за те, що наполегливо радив колегам мити руки перед операціями і дезінфікувати інструменти. На наше щастя, у його пропозиціях згодом побачили такий здоровий глузд. Сьогодні стерильність – невід'ємна складова медицини. Цей напрямок невпинно вдосконалюється. Нині медицина і чистота – споріднені поняття. Переважна більшість медичних маніпуляцій починається із стерилізації інструментів, шкіри тощо. Та усе ж найретельніший процес знезараження передує оперативним втручанням. Тут, зокрема, відіграє роль і якість спеціальної хірургічної білизни. У часи Другої світової війни лікарі місця розрізу обкладали стерильними рушниками і кріпили їх за допомогою хірургічних затискачів. Згодом виникла ідея замінити рушники на пластикові покриття, укриті клейкою речовиною для кращої фіксації. Цей принцип свого часу підхопили і почали розвивати науковці міжнародної корпорації 3M. Наприклад, дослухалися побажань хірургів, для яких важливо зберегти стерильність упродовж багатогодинних операцій, і почали додавати антимікробну речовину на клейку частину білизни. Причому головним проривом у цій галузі стала розробка адгезиву – клейкої поверхні, до складу якої входить йодний розчин, який діє як антисептик протягом усієї операції.
Если операция длится 5 часов, то за 5 часов мы должны обрабатывать операционное поле примерно 3-4 раза, чтобы инфекция не проникала на поверхность. Когда начали использовать данное, так сказать, одноразовое хирургическое и белье, и наклейки на рану, нам не надо тратить время на дополнительную антисептическую обработку раны. Ці рішення на сьогодні надзвичайно широко застосовуються у Західній Європі та набувають все більшої популярності у Східній. Адже завдяки таким технологіям лікарі та пацієнти уникають післяопераційних ускладнень, а значить можна скоротити і суттєво здешевити період реабілітації. Звісно, комплект одноразової операційної білизни дорожчий за простирадла багаторазового використання, але хірурги вважають таку переплату виправданою, тому спеціальну білизну і плівки вже почали включати до переліку держзакупівель. У лабораторіях компанії 3М більше півстоліття невпинно шукають нові рішення та вдосконалюють наявні, щоб знизити ризик зараження при хірургічних втручаннях. Серед останніх розробок, наприклад, плівки SteriDrape та Loban. За твердженням розробників, обидва матеріали дихають, а плівка Loban на сьогодні найкраще зберігає стерильність упродовж навіть тривалих операцій. Ці продукти призначені, щоб знижувати ризик інфекцій в операційних. Їх розробляють у нашій компанії чимало спеціалістів, чиї лабораторії розташовані у різних куточках земної кулі. Але й усі співробітники компанії беруть активну участь у поліпшенні продукції, адже вони спілкуються з клієнтами, дізнаються про їхні зауваження, побажання та потреби. З цього народжуються нові рішення. Таким чином ми збираємо ідеї і втілюємо їх у життя. На початку програми я наводила факт статистичних досліджень про те, що у США різко зріс попит на певний вид імплантатів. Так до чого ж проявляють цікавість мешканці штатів? Так от, у 2011 році було проведено на 71% більше операцій із уживлення протезів у підборіддя. Президент Американського товариства пластичних хірургів зазначає, що протезування підборіддя пацієнти, як жінки, так і чоловіки, часто обирають як альтернативу підтяжки обличчя. Це була програма «Нова медицина». Стежте разом із нами за інноваціями галузі. І пам'ятайте, нові знання дають нові можливості. До зустрічі!